сучасний майданчик зі штучним покриттям дозволить учням 12-ї та 15-ї шкіл Ужгорода долучатися до спорту, допомагати юним спортсменам в професійному зростанні. Спортивний майданчик відкрили урочисто. Це третій спортивний майданчик в цьому році, який ми відкриваємо в місті Ужгород в наших загальноосвітніх навчальних закладах. Наше завдання, щоб в кожному навчальному закладу міста був подібний спортивний майданчик, для того, щоб діти мали змогу займатися фізкультурою, спортом в будь-яку пору року. Будівельні роботи з облаштування майданчика здійснювались за рахунок коштів державного та міського бюджетів. Загальна вартість цього спорудження – 1 528 000 гривень. З міського бюджету виділили 752 000 гривні, це 50% його вартості. На черзі відкриття подібних майданчиків у загальноосвітній школі номер 6 та номер 2. Це державна програма за співфінансування 50% з міського бюджету. Це ми будуємо основу, огорожу, а за кошти державної програми фактично вони нам поставляють саме це покриття, цю штучну траву і саме монтаж, де також за кошти цієї державної програми. Це приходить на обласний центр, вже комісія в області розподіляє ці майданчики, звичайно, по потребах, по області, по районних центрах, але за умови все ж таки співфінансування. Школярі продемонстрували свої вміння, відбулись показові учнівські виступи з бойового гопака, гімнастики, футболу та управління з нунчаками. Під час відкриття за друге місце в турнірі з міні-футболу серед юнаків у рамках спартакіади школярів Ужгорода представникам команди вручили грамоти управління освіти Ужгородської міської ради. Ще одну відзнаку уже від управління у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради отримав Євген Друбяцький за перше місце в змаганнях із метання гранати 35-й спартакіаді до призивної молоді Ужгорода. Останні роки подібні майданчики облаштували в ужгородських школах номер 5, 8, 19, НВК «Гармонія». Нещодавно відкрили в класичній гімназії. Зараз проводяться роботи зі встановлення таких майданчиків у школах номер 2 та номер 6.